9:36. У мене в гостях Наталя Струк. Доброго ранку тобі. Доброго ранку тобі і усім слухачам Радіо Вголос. Як я анонсував раніше, будемо зараз говорити про те, що вчора відбувалося, про що вчора говорили, дискутували, можливо, у шоу в найбільшому, найбільш рейтинговому, що там говорити, шоу Західної України, говорить Великий Львів. Вчора, я так розумію, я дивився, звичайно, короткий огляд ефіру, як усе вчора відбувалося. Звичайно, що була головна тема, і були дотичні теми. Ось як наша львівська аудиторія, як глядачі, як гості у студії реагували на закриття прокремлівських телеканалів Медведчука? Так, це тема, яку обговорюють вже кілька останніх днів, і звичайно, що ми не могли її не зачепити в ток-шоу, яке є українським, яке є патріотичним, і ця тема для нас дуже близька, тому що не в одному ефірі ми говорили про загрозу інформаційної війни, а саме про це йдеться, коли говоримо про закриття цих телеканалів, про ці санкції, які на них наклав президент Володимир Зеленський. Але ми ж теж пішли трохи з іншого боку, і наша програма була під такою назвою кодовою, те, що ми там вивели на екран, і те, про що ми питали людей, в який момент президент Зеленський став націоналістом. Так запитали ми, і зрозуміло, що ми не плекаємо надії, що він прям ожив в нього цей націоналістичний рух, так, і він відчув собі. І Дубінський пішов, і все сталося. Тягу до цієї, до цього спрямування. Йдеться просто про те, що, очевидно, ці його рішення і рішення РНБО, яке було прийнято, воно не виникло просто так. Воно має свої причини, і воно має причини, чому воно з'явилося саме тепер. І ось в цих нюансах ми намагалися в ефірі розбиратися, говорили з різними експертами, і давайте будемо слухати якісь їхні шматки з цих промов, тому що вони важливі і були цікаві думки. Руслан Кошлинський, віце-спікер парламенту 7-го скликання, тепер депутат Львівської міської ради, ми запитали його, тому що він свободівець, чи відчуває він і як думає, чи може Зеленський піти на стежину націоналізму ще далі. Чи Зеленський націоналіст? Та звісно, що ні. Це так само, як згадайте. Кучма націоналіст. От точно так само, та сама технологія була, так? Ніколи Зеленський не буде націоналістом. Він не сповідує цієї ідеології. Це не його цінності. Але ми говоримо сьогодні не про напрямки ідеологічні. Ми сьогодні говоримо, що є для України кров з носа. Ну, про Кучму тут же так згадали такі люди, які були так політично цікавились політикою ще в 90-х, тому що там були такі ситуації наприкінці якраз 90-х, 99-му році, якщо я не помиляюся. А ось, власне, чи Зеленський націоналіст, тут, напевно, не тільки Кошулинський про це говорив. Тут це питання турбує чи не кожного українця, і кожен для себе може знайти якусь відповідь. А слухай, а можливо, саме така ситуація, можливо, Байден, окей, зараз ми теж будемо розбиратися, і Байден обов'язково будемо згадувати, але можливо, саме такі ситуації якраз і буде спровоковувати, можливо, підштовхувати та пушити Зеленського все-таки до правильних дій. Так от, в нашій студії неодноразово ж говорили про те, що якщо в його оточенні почне ставати більше патріотів, більше таких людей з націоналістичними поглядами, то, можливо, і будуть виникати такі рішення. Хоча, станом на тепер, наскільки ми розуміємо, таких людей не побільшало, значить, причини є інші. І коли ми говоримо про цей націоналізм, це ж, ну, якби, так, ми трохи ну, не те, щоб загострюємо, але все одно маємо на увазі те, що і попередній президент Петро Порошенко, він теж в певний час пішов в цей напрямок такого сильного патріотизму, так? Цієї української ідеї, яку потім, ну, і на виборах. Але Порошенка можна подавали. Згадати ще в 2004 році, та? От Ющенко ще тоді про українське, тобто він якось оцю лінію тягнув довше, можливо, тому воно пізніше якось і більше м'яко сприймалося. А тут такий, знаєш, такий різкий зараз різка зміна вектора, так, напевно, буде правильніше. І дуже якось різко, навіть тут нас у Львові сприймається. Хоча ну, ми дуже хотіли би давно, ще відколи Зеленський став президентом, щоб було саме так. Щоб було саме так. І насправді от основний закид, який зараз кажуть і Петрові Порошенкові, і тим, хто його представляє, тим, хто є його однодумцями, чому раніше цього рішення не було, чому вони це рішення не прийняли і теж
нібито могли. І ну, мусять відповідати вони, мусять ті, хто стосунок мають до Європейської солідарності, також шукати відповіді на ці запитання. Хоча і Петро Порошенко після рішення РНБО і заяви про те, що ці канали закривають, він схвально відреагував на нього. І це зрозуміло. В нас був в студії пан Семерак, він працював в Кабінеті міністрів минулого уряду. Давайте послухаємо, що він про це каже. Це правильне державне рішення, воно є демократичне. Те, що п'ята колона в Україні віщить, це тільки підкреслює, що це правильне рішення. На жаль, я не бачу системності цього рішення з боку президента і його оточення, бо оточення справді не поміняли. Поки що це є те саме оточення, за час якого була провалена операція з вагнерівцями, яке оточення двічі почало постачати в Україну російську електроенергію. Ну та, і справді цікаво, тому що є ж така казка «фарбований лист», так? Тобто зараз який колір хтось перефарбується, це дуже легко маніпулювати, нашою думкою. Ну і зрозуміло, що все-таки ті, хто є в опозиції, ті, хто займають якісь позиції не в підтримку президента, вони це рішення кажуть, що добре, але цікаво, що буде далі, а який ж наступний буде крок. І ми намагалися також з'ясувати, що буде з телеканалом «Наш», тому що до нього теж є претензії зараз, і навіть попри те, що ми медійники, і ми якби не можемо чи закликати, чи якось одобрювати те, що так наших колег-журналістів нібито закривають і позбавляють їхньої роботи, але є якісь речі, які, напевно, не стосуються саме професійної роботи, а йдеться про те, хто в них в студіях з'являвся, які тези вони піднімали. І коли ми почали аналізувати ефір телеканалу «Наш», то там також можна побачити, що з'являються люди з неоднозначною репутацією. Це ті люди, яких, на яких ще донедавна був якийсь такий, було таке табу серед українських медіа. Це колишні урядовці, це і пан Азаров, це і колишня міністерка юстиції, яка постійно там просто приписала, і вона все коментує. Ну і найгірше, що вони також роблять, вони надають слово проросійським найманцям, які на Сході вважають, що вони створили свою державу, і вони там щось нібито хороше для неї роблять, і вони їх запрошують по скайпу в ефір і намагаються про ними, з ними не те, щоб дискутувати, так, щоб показати на контрастах, що вони роблять щось неправильне, а в принципі таким чином вони цих терористів легітимізують, коли дають їм слово і просто слухають їхню думку, і в принципі, ну, можна послухати і подумати, ну, ок, така позиція теж є, і на це теж розраховано. І вчора якраз націоналісти і теж активісти і військові прийшли під стіни телеканалу «Наш», щоб просто висловити їм якби свою незгоду, продемонструвати те, що вони вважають, що їх також треба закрити, і там навіть якісь сутички відбулися. Ми включили в скайпом Євгена Карася, а він якраз, ну, десь частково ці рухи очолював. Давайте послухаємо, що він казав і як пояснював їхні дії. То ці канали прямо, ці речі, ця пропаганда, ці величезні гроші, які виділяються, прямо провокують ненависть, ворожнечу, прямо провокують людей воювати проти України, прямо провокують людей вступати в терористичні об'єднання. Вони свідомо знають, що вони це роблять, у них у всіх значно вища ринку зарплата у цих журналістів. Наш, окей, ми зараз продовжимо, але знаєш, в мене у пам'ять тільки що визріла ситуація, скільки ж разів отако стояла під телеканалом «Інтер». Знаєш, не злічити, мабуть. Але «Інтер» і досі продовжує функціонувати, була змінена трішки там їхня політика, це ні для кого не секрет, тобто в таку більш проукраїнську все-таки сторону, але ж було, у нас давно така от, мовити, п'ята колона працювала. Але тут важливо, що також і на захист цих телеканалів, трьох, які закрили, 112-й Ньюзван ZIK, ніхто і не вийшов. Тому що, коли вони говорять про таку величезну свою аудиторію, яка просто там зараз страждає від їхнього закриття, ну, вони зараз, правда, ще в Ютубі мовлять, і ми також про це згадаємо, але ну, не було цих акцій, скажімо так, підтримки. І це теж є свідченням чогось, тому що могли б, напевно, цих людей зорганізувати. Карась сказав про фінансування цих каналів, і справді, і про це говорив сам Володимир Зеленський ще раніше, у 2019-му, коли він давав інтерв'ю, це була така
телеверсія інтерв'ю одному з акторів, яка сприймалася як офіційне інтерв'ю, тому що його так подавали в офісі президента. І тоді він сказав, що вони мають багато питань до політичної сили «Опозиційна платформа за життя», що вони мають якісь нібито докази їхнього саме російського фінансування, що ці всі гроші заходять неофіційно, і вони якраз ці російські гроші витрачають на фінансування цих телеканалів. Тобто виходить, що ще в 2019-му вже про це президентові було відомо. Але рішення з'явилося саме тепер. І тому от всіх виникає питання, чому. Можливо, буде таке, що збирали докази, і про це говорив пан Данілов, керівник РНБО, що все-таки так, в них вже є тепер докази, з якими вони тепер на цих людей, тому що це зараз санкції, це зараз указ президента, а далі мало би бути... Розбір польоту. Так, да? мали б діяти правоохоронці, мав би бути суд, тобто все як має бути, тому що все-таки такі рішення справді має приймати суд, і це теж закидають президентові, що чи може він ось такими указами закривати той чи інший телеканал. І будуть закидати, тому що такий аргумент він теж є. Просто коли, от скажімо, визріло це рішення, коли закрили телеканали, журналісти теж почали шукати думку. І РНБО зрозуміло, що вони найбільше достеменно могли сказати, принаймні, вони за це рішення несуть таку, зараз пояснюємо відповідальність. Але от коли питали Розумкова, коли питали з інших людей, їхню думку, вони кажуть, шановні журналісти, звертайте туди-то. Біда в тому, можливо, що ще, окей, докази є, але хоча б якусь їхню частинку, можливо, потрібно було висвітлити для того, щоб... Підсвітити, показати, громадські... щоб більш переконливо виглядало. Так, навіть два-три аргументи, я думаю, було б цілком достатньо просто вибрати якусь основний аргумент. І це не тільки журналісти, а відповідно журналісти знають, відповідно, і всі українці би знали більш загальніше. Це точно, правда. І ми вмикали вчора також журналістів з Вашингтону, це наша добра подруга і людина, яка працює з нашим проєктом, Мирослава Гонгадзе, і також з Росії Цимбалюк, який працює для українських медіа, але він перебуває в Росії. Давайте спершу Цимбалюка послухаємо, і він, ми запитали його про те, що може статися, щоб там Росія, в принципі, переключилася, в них там свої проблеми зараз з Навальним, і ці акції, які в них виникають, можливо, вже не до України, і ось що він сказав. Вони від нас ніколи не відстануть, і треба розуміти, що ця справа Навального, вона вже вирішена всередині Російської Федерації. Я нагадаю, що оці слова президента, які ви наводили, про те, що ми знаємо про об'єми кешу на ці телеканали, на партію, вони були сказані 31 серпня 2019 року. Так ось, рівно за тиждень фактично, на першому публічному майданчику, де виступав Путін, він дав попередження Зеленському, що не чіпай Віктора Володимировича, моєго кума Медведчука. Цікаво. Ось так. Не чіпай, так. Але він все-таки на це пішов. І якісь причини для цього є. І коли ми говоримо, що це рішення з'явилося саме тепер, ми пам'ятаємо, що минулого тижня були оприлюднені соціологічні дослідження, і ми їх обговорювали в цій студії також, де рейтинг Зеленського, все-таки він падає. Так? Він не такий, який був ще навіть рік тому. І це теж є свідченням того, що очевидно в офісі президента думають, що з тим рейтингом робити. І є телеграм-канали, ми знаємо, що це зараз така соцмережа, де з'являються якісь інсайди, якась інформація внутрішня, яка випливає в тих чи інших телеграм-каналів, каналах, на яких справді підписана велика кількість людей. І от один з них опублікував те, що це нібито Тимошенко. Я собі зразу уявляю, ти говориш, я зразу малю лінії. Давай. Так, Тимошенко, який працює разом з президентом, він є його такою близькою людиною, до якої він прислухається, придумав цей механізм, що треба закривати телеканали, що треба якесь таке гучне рішення, аби ці рейтинги Зеленського якось рятувати, міняти ситуацію, щоб щось, люди побачили, що щось відбувається, президент робить. І я хочу сказати, що з того, що я бачу і в соцмережах, і там спілкуюся зі своїми рідними, оця думка проскочила, що може ми щось взагалі скоро будемо Зеленському вдячні за все, що він робить.
робить. Так приблизно десь сказали в моєму оточенні. І розумієш, ну люди так це сприймають. От ну, ми ж хотіли, що йому ще робити? От закрив проросійські телеканали, далі будемо дивитися. Ніхто ж не буде розбиратися там його справжню мотивацію, для чого він це робить. Зрозуміло, що всі щось роблять для чогось, так? Просто повірити в його таку надмірну патріотичність, в таку жагу зробити щось для України. Ну, я не можу особисто, хоча, але може хтось вірить. Українською мовою він почав розмовляти значно краще. Ну, точно десь ходить на риторику, він на ораторство. Він, та, він навчився він це над робити. Цим працював однозначно. Та. І, можливо, тут, якщо так от дійсно, дивитися, це в політологів треба буде запитатися, думаю, ви в цьому будете розбиратися і в наступних ефірах. Знову ж таки, цілком імовірно, що він зараз робить, тобто як політик, як його і політична його еліта, його оточення робить ставку і на проукраїнське зараз населення. Тобто саме на таких, як ми, на Львів, так, на Франківськ, Київськ, на Тернопіль. Тобто на тих людей, які його раніше не підтримували, він хоче зараз заручитися трішки і нашою підтримкою. Цілком можливо, цілком ймовірно, і тому що там зрозуміло, що тут на Заході не будуть голосувати за Бойка, який також в тих рейтингах є, і ну, доведеться там між кимось і кимось вибирати, а часто доводиться вибирати між гіршим і ще гіршим. Так доводять ситуацію до виборів, і тоді ну, виникають ось такі рішення і в народу в тому числі. Ну і якщо от це рішення, що спровоковане якимось ну, наближенням виборів, так, вони там за два роки, але це вже ми розуміємо, що зараз відбувається старт, низький старт цієї президентської кампанії, навіть вона ще раніше стартувала, тому що вже набирають сили певні політики, і навіть те, про що ти згадав, пан Разумков Дмитро, який є головою парламенту українського, і його заява по цьому рішенню РНБО, коли він говорить, окей, звертайтеся до них, хай вони дають вам факти, а все решта буде вирішувати суд, що це справа не санкцій, що це не може бути таким чином, що це все-таки має прийняти рішення суд. Говорить про те, що його думка дещо відмінна від такого радикального рішення президента. І це для чогось таки теж потрібно, тому що вже в рейтингах нових, які з'явилися по президентській підтримці, з'явився Дмитро Разумков не так давно. І його теж міряють, і його теж в цей рейтинг ставлять. І чи не буде він грати свою окрему гру з такою менш, ну так би мовити, заплямованою репутацією, тому що про нічого поганого ти про Дмитра Разумкова не скажеш. Він займає ось таку спокійну, виважену позицію спікера парламенту, який нібито намагається знайти там спільну мову з усіма фракціями, наскільки це можливо. Не висловлюється гучно про щось. Дипломат. Його так і в соцмережах теж охрещують. От дипломат. Тому кампанія точно стартувала. Ну і наступний, якби, наступна причина, про яку теж багато говорять, що все-таки це рішення було здійснене під тиском саме адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, пана Байдена, який нещодавно вступив в свої повноваження. Навіть такі жарти також в соцмережах звучали. Байден прийде, порядок наведе в Україні. Швидко би це було. Як би це дивно не було. Тобто все-таки знову Америка нагадує нам про те, що ми повинні боротися з корупцією, ми повинні виконувати всі ці домовленості, які були. І те, що спершу з'явилося рішення РНБО, канали відімкнули, і зразу в твіттері українського президента Володимира Зеленського з'явилося повідомлення про це англійською мовою, тобто перше його повідомлення про це було іноземною мовою, також якби, ну, кажуть, що це пов'язано з тим, що цей меседж мав дойти туди, куди він мав дойти, і до тих, хто в першу чергу цією мовою володіє. І ми запитали про це Мирослава Гонгадзе. Давайте послухаємо. Знаєте, є таке поняття, що бачу, то співаю. Тобто він, в принципі, з таким чином задекларував бажання України, таке чітке, міцне бажання його адміністрації, що Україна має бути у НАТО. З іншого боку, ці питання він справді мав би задавати власній адміністрації. Тому що ті кроки для того, щоб бути членом НАТО, я не буду пояснювати, Україна має зробити дуже багато домашньої роботи, щоб це сталося. Ну тут Мирослава вже говорить про інтерв'ю, яке Володимир Зеленський дав одному з американських телеканалів HBO, і його запитали там, як будуть
як будуть виглядати взаємостосунки з Сполученими Штатами Америки, ну, що Україна очікує. І він сказав, я хочу запитати Байдена, чому ми досі не в НАТО? Тобто, чому ми вносі не в НАТО? Ну, якби питання також до нього, тому що він був політиком в Америці і міг щось для цього зробити. І Мирослава розповіла, що в Америці на це трошки ну, дивно відреагували, тому що це ну, не зовсім якби коректне питання, принаймні вони так вважають, і не зовсім коректно висловлюють президент Володимир Зеленський. Але ну, це його якби право і таким дипломатичним шляхом він йде. Він часто в інтерв'ю говорить якісь такі речі, які з точки зору дипломатії, з точки зору міжнародних стосунків можуть трактуватися по-різному. А може він навпаки дуже впевнений у стосунках із Байденом і Сполученими Штатами Америки? Може настільки впевнений, все, можливо, що він може собі можливо, таке дозволити? Можливо, ми чогось не знаємо, це точно. Ігор Талішевський, екс-депутат Львівської міської ради, також висловився в нашій студії на цю тему. Я думаю, що це є не виважене, несвідоме рішення. Звичайно, це є рішення, яке під впливом тиску, я думаю, це є Америки, відповідно, зроблено, ми розуміємо, після виборів. І президент хотів показати свою лояльність, щоб адміністрація новообраного президента мала можливість спілкуватися з ним. Ну, думка зрозуміла. Так само. Ось. І якщо взагалі зараз говорити про якесь бачення, напевно, ми його не зможемо зараз намалювати. Нам потрібно більше журналістам часу для того, щоб розбиратися в цьому. Для початку зрозуміти. Воно все підв'язано зараз. Але зараз, знаєш, вималювався оцей вектор. Та, маршрут такий. Ну, від пункту до пункту. Від зупинки до зупинки. Якщо підсумовувати все те, про що ми сьогодні говорили, і те, про що вчора в ефірі йшлося, то все-таки однозначно рішення про закриття цих телеканалів – це плюс. Як буде далі, тому що ці канали будуть судитися і рішення буде приймати суд, Верховний суд України, він буде розглядати цю справу. І що з цим буде, незрозуміло. Так? Зараз нібито кажуть, що від них мали би забрати ліцензії, але це мало б зробити Національна рада з питань телебачення. І чи буде вона це робити, позбавляти ці канали ліцензії, тоді це буде там довший шлях, щоб вони могли знов повернутися на екрани. Так? А можливо, там суд прийме рішення і їх знов вімкнуть. Ми ж не знаємо. Та ми не знаємо, як відреагує Росія. Так, і тому станом на тепер це рішення ок. Всіх виникає питання, що буде далі, які будуть далі рішення президента, як це буде розгортатися, і чи це просто якась ситуативна річ, чи все-таки це буде якесь системне явище, яке ну, має за собою потягнути якраз притягнення до відповідальності тих людей, на яких ми накладаємо санкції. Тому що ми наклали на санкції на українського громадянина, на народного депутата України. Я зараз про пана Козака говорю. І, ну, якби, що далі, як має виглядати це далі, і якщо є до нього претензії, є докази, то, напевно, що справді мав би бути інший правовий шлях. Але військові вже про це говорять, що Росія таким чином не буде спокійно на це реагувати, і Олег Височанський, керівник будинку воїна у Львові, вчора в нашій студії, ну, якби нас про це також попередив і застеріг. Ситуація, я думаю, така нерівна, тому що 5 загиблих вже в тому році, снайперський вогонь, ми ще не знаємо, скільки поранених. Путін – це його зброя. Зброя, оцей конфлікт – це його зброя. Запхати палець в рану і в випадку чогось крутити. От зараз Зеленський, ми можемо бачити буквально загострення на днях. Це буде його відповідь на те, що прийнято в Україні ті радикальні, як на мене, правильні кроки по закриття пропагандистських каналів. І не виключено, що загострення буде. Ну от, відповів нам військовий про це. Будемо дивитися. Так, будемо дивитися. І обговорювати в наших студіях також все, що буде розгортатися, і соціології будуть нові з'являтися. Побачимо, як це рішення президента вплинуло на його рейтинг, чи є між цим якийсь зв'язок і кореляція. А я хочу сказати слухачам Радіо Вголос, що в нас на сторінці «Говорить Великий Львів», в Ютубі, в Фейсбуці є вся програма повністю, є уривки наших гостей, які можна переслухати, можна щось собі разом з ними проаналізувати, можливо, це також вас на якісь думки надихне. Пишіть
коментарі, пишіть нам, можливо, кого ви хочете бачити в програмах. Ми активно комунікуємо з нашою аудиторією. Ну і наша розмова так само буде виставлена, наша відео-варіант і аудіо-варіант нашої розмови з Наталою Струк теж на сторінці «Говорить Великий Львів» у Фейсбуці. Так що дивіться, аналізуйте, ну і, звичайно, долучайтеся до дискусій, адже ваша думка у «Шоу говорить Великий Львів» дуже важлива. Я ж звати Наталя Струк, у мене була в гостях, як і завжди, 9:30, щоп'ятниці у нас пост-шоу. Дякую тобі величезне. Дякую вам, гарного дня усім.